В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава! Всечесний Отче, дорогі браття і сестри, ми із вами завершили четверту частину великого покаянного канону преподобного Андрія Крицького. Завершили посилену покаяльну молитву першого тижня Великого посту. Але це не означає, що ми завершили молитву у Великому пості. Тому що піст великий тільки почався. І перед нами ще довгий шлях Святої Чотиридесятниці, коли ми будемо приносити Богові слова покаяння, слова благання, слова прощення, слова своєї щирої, глибокої молитви серця. Але сьогодні я хотів би, щоб ми на завершення цього читання канону роздумали над ще однією частиною молитви преподобного Єфрема Сиріна. Ми говорили з вами про гріх лінивства, ми говорили з вами про гріх безнадії, а третім гріхом і скорботним духом, який називає преподобний Єфрем Сирін, просячи у Господа цього духа не допустити до нього, забрати, це є дух владолюбства і гріх владолюбства. На перший погляд нам може здатися дуже дивним, чому преподобний святий монах Єфрем Сирін серед інших гріхів називає саме цей гріх – владолюбство. Бо ми ж розуміємо, що ці слова молитви він звертав до Господа, коли молився. Ці слова молитви він залишив як спадок своїм учням, наступникам, тобто іншим монахам. Ці слова молитви він залишив нам, християнам. А ніби ці слова стосуються любові до влади. Ну, яка є влада і любов до влади у монахів? І нам здається, яка є влада у нас, простих, звичайних, смертних людей, які не наділені цією владою. Але насправді цими словами святий передбачає дуже багато різних видів любові до влади. Зрозуміло, що будемо говорити від найвищого. Перше – це є ті, хто наділені найвищою владою. Це є наша державна влада. І взагалі будь-яка влада, в тому числі і в першу чергу державна, це є служіння. Насправді, хрест влади – це хрест служіння. Бо справжньою владою наділений той, хто вміє служити іншим. Ми добре розуміємо, що всі гілки української влади – законодавча, судова, виконавча, президент, уряд, всі інші – поставлені народом для того, щоб служити для народу. Так, вони мають владу, але цю владу мають використовувати у служіння. А коли ми говоримо про владу як гріх, про гріх, це означає, що владу використовують не як служіння, а як засіб для власного збагачення, як засіб для керування людьми, коли використовують людей для своєї власної користі і зиску. От тоді така влада стає гріхом, і преподобний каже, від такої влади захисти мене Господи. Тобто від любові до такої влади захисти мене Господи. Далі є нижчі ланки. Є керівники підприємств, організацій, більших, менших. І вони так само можуть користуватися на зло своєї влади. Є керівники, які вважають, що вони все у всіх сферах знають. Вони вказують кожному працівникові, як і що він має робити, розуміючись чи не розуміючись у цьому. Ці люди ніби вважають, що вони все на світі знають і все на світі вміють.
А насправді вони поставлені до цієї влади, щоб тим людям, які працюють під їх керівництвом, служити, щоб людям було комфортно працювати, щоб люди хотіли працювати там на цій роботі. Зовсім різне використання влади. В одному випадку це є влада на служіння, а в іншому ця влада є любов до влади і влада є гріхом. А далі звернемось до самих себе, до нас, простих людей, які особливою владою не наділені. От ми, насправді, здається, найменше піддані цьому гріху, любові до влади, владолюбству. Але хіба в повсякденному житті не буває так, що ми, прості люди, зловживаємо своїм становищем? Ну, наприклад, сусіди намагаються вказати сусідам, як їм жити, що їм робити, що там вони неправильно зробили, може, город неправильно садять, може, за господаркою недобре доглядають, якщо це є в селі. Тобто дуже простою мовою, дуже простою, ми, як кажемо в народі, пхаємо свій ніс не там, де нам потрібно. В сім'ях. Хіба не буває так, що батьки намагаються вказувати, як жити своїм дорослим дітям, які мають свої сім'ї? Свекруха невісті, зятеві, тесть зятеві чи невісті, теща, батько дітям, мама дітям. Такого є дуже багато. І дуже часто і біди є в сім'ях через те, що батьки хочуть надмірно користуватися своєю владою над дітьми, називаючи це любов'ю. І може це і є любов, насправді. Але любов сліпа, неконтрольована, нерозумна. Ми, на жаль, часто в житті забуваємо, що ми є грішні, і не все добре розуміємо, і не все правильно чинимо, і не у всьому буваємо праві. І тоді ми теж є владолюбні, бо любимо владу над іншими людьми. Таких прикладів можна наводити сотні із нашого повсякденного життя. І оці слова преподобного Єфрема Сиріна звернені не тільки до тих, хто наділені особливою державною чи церковною владою, але звернені до кожного із нас. Бо кожен із нас може використовувати своє життя і своє становище не на добро, а на зло. Ми спитаємося, а як цього уникнути? В Бога насправді все просто. І вчення Господнє дуже просте. І шлях, який Господь вказує нам, він не є складний, він є простий. Ми собі самі його ускладнюємо. Каже Господь, як хочете, щоб ви, щоб люди вам чинили, так і ви чиніть їм. Ці слова Господа якраз можна застосовувати в цій ситуації. От як ми хочемо кимось, чимось покерувати, подумаємо собі, поставимо себе на місце цієї людини. Чи хотіли б ми, щоб з нами так поступили? Чи хотіли б ми, щоб в наше життя втручалося? Чи хотіли б ми, щоб нами намагалися керувати? Якщо дамо відповідь, що ні, напевно, ми б цього не хотіли. Значить, і ми не маємо цього робити. Отже, любов до влади, владолюбство – це є гріх кожного із нас. Може бути гріхом кожного із нас, дорогі брати і сестри. Але я бажаю, щоб, як і всі інші гріхи, ті, які перелічує преподобний Єфрем Сирін, ті, яких він не назвав, яких є ще дуже і дуже багато, щоб ми вміли позбуватися від усіх цих гріхів. Задумуючись над своїм життям, аналізуючи своє життя, ставлячи себе на місце інших, робили іншим те, що хочемо, щоб люди і нам робили. Нехай в цьому допомагає нам Господь, в Тройці Святій Єдиний, щоб не тільки цей тиждень, який ми майже закінчуємо, перший Великого посту, але і весь Великий піст, ми пройшли так само легко, з користю для своєї душі, з молитвою, з духовними повчаннями і радісно зустріли Воскресіння Христове. Амінь. Слава Ісусу Христу!